Валентина Коваленко – кандидат філологічних наук, літературознавець, письменниця, патріотка рідного краю. Змалечку залюблена у все українське. До 11-го коліна дослідила свій родовід, вивчає та популяризує народні традиції. З великим трепетом ставиться до православних свят, і випікання пасок для неї перед Великоднем – особливе свято. Валентина Михайлівна ділиться з нами секретами своїх бабусь. Ще від своєї бабки Ганни, від матері і від покійної свекрухи я підглядала, як все це тісто міститься. Якщо раніше на ніч баба Ганна брала і запарювала, ту ж робила піченку, як казали, робила це все вона з вечора, то всю ніч, я знаю, бідненька вставала і кілька разів оце тісто перемішувала, перетовкувала його. А вже на ранок ми ще там десь дрімаємо, а вже у печі починає пахнути з печі. Тобто вже досвідок, а вона вже цей хліб садить. Валентина Коваленко цей процес оптимізувала, пристосувавши до сучасного ритму життя. Тому пече вдень, зазвичай у середу страсного тижня чи у суботу. Виливає у миску 2,5 літра теплого молока, додає одну пачку м'якого маргарину, 150 грамів дріжджів. Важливо тут знати міру, аби тісто не мало зайвого присмаку дріжджів. Додає туди півлітрову банку цукру, бо діти і онуки люблять солодке. Вбила туди 9 домашніх яєць. Для виразнення смаку паски всипає трішки ванільного цукру та солі. Я його це все зразу роблю, тепленьке молочко і все. І зараз воно буде сходити. Я його розділяю, як правило, тісто, коли замішую, розділяю на дві частини у дві миски. І тому виходить так, що дуже воно швидше сходить. Бо якщо великий шмат тіста дріжджового, то тоді, звичайно, довше сходить. І потім, ретельно просіявши через сито, насипає борошно. Я знаю, що бабка Ганна моя покійна так довго його вимішувала, щоб не було ніде ніякої грудочки. Деякі господині скаржаться, що не вміють випікати паски. Все вийде, пояснює Валентина Михайлівна. Просто треба знати важливий момент. Його треба відчувати, по-перше. А по-друге, і найголовніше, замішувати паску треба і будь-який хліб із спокійною, гармонійною душею. Тоді оця енергетика позитивна вкладається у тісто, і тоді воно має випектися таке гарне, таке, як потрібно. Ретельно вимісивши тісто, господиня ставить його біля сонячного вікна у веранді, накриває рушником і залишає висходитися. Тим часом виробляє прикраси з прісного тіста для майбутнього здоблення пасок. Я люблю паски прикрашати колосочками. Колосочок – це символ хліба. Він дуже вигідно виглядає на пасках. А ось сюди можна по боках покласти, посидіти. Один листочок. А тут ось такий другий листочок. А тут ось такий третій. Виробляє паски і складає попередньо приготовлені форми, змащені олією. Пече багато, бо хоче не тільки рідних пригостити, а й відправити на схід України бійцям-захисникам. Змащи жовтком, аби паски не репали і були рум'яні. Вигорнувши жар із печі, спеціальною лопатою ставить туди паски, обов'язково перехрестивши святий хліб. Через 40 хвилин виймає готові, перевіряє. Поки гарячі, змащує їх яйцем і оздоблює. Я бажаю, щоб на той рік, як у нас кажуть у народі, цього дня діждати, а всіх здоровлю із
Великоднем. Бажаю, щоб наша Україна була вільною, незалежною, такою пахучою, такою пасхальною, такою великодньою, якою ми її вимріємо багато-багато років.